Сьогодні у Хусті відбулося чергове засідання міської ради. Зареєструвалося 28 депутатів. На порядку денному було розглянуто понад сотню питань. Це дуже було багато питань фінансової складової. Ми підтримали подальше будівництво декілька наших освітянських об'єктів. Це в селі Стеблівка, в селі Крайніково, в селі Липовиця. Ми підтримали міські заклади освіти, це 7-й садочок, і є в нас заклади освіти, які отримали субвенцію з обласного бюджету на укриття. Це 6-та школа і 2-га школа. Тому це що стосується освітянських об'єктів. На засіданні вирішувалося чимало майнових та земельних питань. Для вирішення одного з питань депутати взяли перерву, протягом якої обговорили всі деталі та повернулися в сесійну залу, аби далі продовжити роботу. Того, що всі депутати знайшли порозуміння, і ви бачите, в сесійній залі ми змогли знайти більшість голосів по всіх питаннях. На сесії депутати одноголосно підтримали рішення про виділення коштів для поранених військовослужбовців та людей, які мають онкологічні захворювання. Також мушу зазначити, що були сьогодні проголосовані питання про меморандум. Це цікаве містечко з Англії, яке ми сьогодні проголосували, яке виявило бажання бути нашим побратимом. Звичайно, що це все роблять наші українці, які проживають там. Вони шукають міста побратими і запропонували наше місто Хуст. Для нас це важливо, тому що у нас вже є 11 міст побратимів, і ми будемо мати можливість ще мати одного так далекого такого партнера, аж у Великій Британії. Також на засіданні підписали меморандум з громадською організацією, яка від початку російського вторгнення активно допомагає внутрішньо переміщеним особам. Наша програма по Закарпатті, по Західній Україні передбачає перехід від риби до удочки. Тобто ми намагаємося якось стимулювати ВПО більш працювати, якось інтегруватися більш тісно. Для цього починаються проекти грантової допомоги, для цього передбачається створення інтеграційних хабів. Відповідно, ці речі вже передбачають залучення і більше громади. Хотілося подякувати депутатам за сьогоднішню сесію. Цю більшість, яка була сьогодні в залі, я більше, чим переконаний, що вона буде продовжуватися і далі, і ми зможемо завершити цю каденцію спільними зусиллями для розвитку нашої громади. Також на сесії було затверджено голову Рокосівського старостинського округу Хусткої територіальної громади. Ним став Іван Білецький.